Через гори з вітерцем на півночі Чехії розпочалися перегони на собачих упряжках. Найскладніші в Європі. Чи не завадила учасникам безсніжна зима? Дивімось далі. Мальовничі Орлицькі гори, що біля польсько-чеського кордону. Перегони на собачих упряжках тут влаштовують уже в 24-те. Учасники змагаються на двох окремих маршрутах. Один – 222 кілометри. Цю дистанцію треба подолати за 4 дні. Інший – на сотню кілометрів довший, розрахований на 5 днів. На старті 74 команди. Мало бути ще більше, але деякі відмовилися від участі. Непокоїлися, що снігу буде мало. Сніг випав лише на минулих вихідних. Високо у горах – якраз ідеальний. Унизу в долині тільки 10 сантиметрів із крижаною кірочкою, але для змагання такі умови безпечні. Ті, хто все-таки дістався гір, умовами задоволені. Снігу, звичайно, малувати, але для саней те, що треба. Тутешні гори не такі високі, як я звик, але це новий досвід, цікавий маршрут, нові знайомства. Я вперше тут і просто в захваті. Чудова погода, гарні умови. Це не змагання, а задоволення. Перші перегони провели в 97-му. Привід сумний. Тоді собака одного з організаторів утік із дому і загинув від кулі одного з місцевих фермерів. Нині це спортивна подія міжнародного масштабу. Звичайно, ще метр снігу додав би романтики, але й без того краєвид як з листівки. Я задоволений і безмежно вдячний організаторам за те, що не здаються під натиском сучасності і влаштовують цю подію для нас. За словами досвідчених учасників, маршрут цих перегонів – один із найскладніших у Європі. Переможців визначать у суботу. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».